Українські сили оборони останню добу успішно відбивають атаки на Куп'янському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу України. Але це не все, про що повідомляють. Більше новин з фронту розкаже речник Генштабу Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Пане Андрію, вітаю. Отже, розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ і яка там ситуація? Доброго ранку, Святославе! Слава Україні! Героям слава! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Під час ведення наступальних дій підрозділи Сил оборони України опанували населений пункт Урожайне. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують ведення наступальних дій південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, тривають важкі бої. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Мар'їнки та Красногорівки. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ. Активно застосовує тут свої резерви. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. На Куп'янському напрямку Сили оборони відбили атаки в районі південно-східніше Вільшани та східніше Петропавлівки. За добу відбулось 30 бойових зіткнень. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши іранські ударні дрони «Шахет-136-131». Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби російські окупанти завдали чергового удару по території України ракетами повітряного та морського базування. Загалом зафіксовано пуски щонайменше 28 крилатих ракет різних типів. Це 4 ракети Х-22, 20 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 4 крилаті ракети «Калібр». В результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України було знищено 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, ракети «Калібр». Крім того, було зафіксовано щонайменше 8 пусків ворожих зенітно-керованих ракет С-300 та С-400 по Дніпропетровській та Запорізькій областях. Загалом, протягом минулої доби ворог завдав 42 ракетних та 56 авіаційних ударів. Здійснив 36 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Пане Андрію, щоранку чекаємо статистики знищених окупантів. Яка вона цього разу? Святославе, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 650 російських окупантів. Знищили 11 танків, 10 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 3 засоби ППО, 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 17 крилатих ракет, 30 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили один зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції, 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 артилерійських засобів на вогневих позиціях. Святославе. Наостанок ще традиційно запитаю вас про ситуацію на окупованих територіях. Про що можете розповісти нині? Святославе, російські загарбники змушують мешканців тимчасово окупованої Херсонщини голосувати на російських псевдовиборах. Відтак, в окупованому населеному пункті Верхній Рогачик Херсонської області з 11 серпня цього року у приміщенні районного суду та колишнього казначейства окупанти розміщують російських посіпак, які мають забезпечити незаконний так званий виборчий процес у рамках програми «Єдиний день голосування», що в Росії, нагадаю, припадає на другу неділю вересня, тобто 10 вересня цього року. Ці приміщення охороняють чеченські терористи кадирівського підрозділу «Ахмат». Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! З нами наживо був речник Генерального штабу України Андрій Ковальов про оперативні новини з фронту і втрати ворога.